площі з'являється верхи на ковні на ім'я Абрек, місто Кам'янець Подільський. Наслідує мистецтво рідного брата, а на коні сидить, увага, з 3 років. Все готується Кашировський Іван, а Білобородий Олександр входить в своє перше коло. І вітає всіх нас! Красий на білому коні верхи! Подивіться, які 2 чарівних блондина просто гарцюють нашим ресталищем. Незабутнє видовище. Набравши повні легені повітря, Олександр готується до першого трюку і терське, здається, терське, ваші обласки. Уральське, браво! Яка швидкість! Оце уральське, попереднє було, напевно, 360. І так. І подвійний вальтіж, чарівний подвійний вальтіж. Дуже складні елементи виконують наші хлопці. Рок-н-рол, почувши цей. Браво! Поцілунки! Найкращий елемент виконання Олександра та чарівного коня на ім'я Абрек. Козаки, Поділля, місто Кам'янець Подільський та Олександр Білобородов. Дякуємо тобі! Подивіться, як приймає кінь красиво в бік. Просто чарівно! Можеш лишатися на нашому ресталищі до вечора, нам подобається, нам дійсно подобається. Браво, молодець.